У багатодітній родині аж 7 дітей. Усі неповнолітні. 4 старших навчаються в інтернаті у сусідньому районі. Біда сталася, коли вони саме були вдома на зимових канікулах. Можна цього було чекати, ну саме от те, що буде пов'язано в нього з дітьми, такого ніхто не очікував. Через те, що я вам хочу сказати, що він і їсти готував, і пік, і консервацією займався, і рибу ловив, продавав. Ну, як в селі виживають, знаєте, хто з чого може. Цього господаря та майстра на всі руки застав старший син. Хлопець буквально оторопів від побаченого, адже батько саме розважався з 11-річною донькою, примушуючи її до оральних втіх. Наляканий підліток одразу ж покликав матір, а шокована жінка без жодних вагань викликала поліцію. О 9-й годині вечора поступив до мене дзвінок з райвідділу поліції, уточнення адреси, по якій була заява подана. Я зрозуміла, що це за сім'я, сама сіла в автомобіль і провела міліцію туди. Того вечора чоловік був п'яний. Поліції розповів, захотів нових відчуттів. Дівчинку шантажував. Донці сказав, якщо вона комусь розповість про їхню таємницю, він вб'є матір. Мати постраждалої дівчинки говорити про сімейну драму не хоче. Вона досі не може повірити у те, що сталося. Як і селяни, які чудово знають родину. Подружжя могло перехилити по чарчині і посваритися, але про сексуальне насильство над дітьми ніхто навіть і подумати не міг. Сім'я, в якій трапилось це нещастя, взагалі не викликала ніяких пересторог. Закріплений волонтер людина була, яка допомагає розпоряджатися коштами, тому що ту суму, яку отримують, досить немаленьку суму на таку кількість дітей, нею не завжди розумно можуть вони розпорядитися. Були випадки п'янства, були випадки того, що батько дебоширив у сім'ї. Ну, якось ми із сільським старостою викликали і поліцію. Ми працювали багато в тій сім'ї. Іменно отакого я не очікувала. У той же вечір збоченця забрали поліцейські. Нині він під арештом. Це сексуальне насильство. Наразі чоловікові оголошено про підозру та обрану міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. З дівчинкою, над якою поглумився рідний батько, вже працює психолог. Обов'язково треба працювати психотерапевту, психологам, педагогам, тим людям, яким дитина довіряє. Тому що, в принципі, той факт, що це відбулося з близькою людиною, якої дитина має довіряти, і дитину скривдили, тому дитині треба зробити заміну. На щастя, свого рідного ката дівчинка побачить ще не скоро. Чоловікові загрожує до 10 років за ґратами.